До нас сьогодні завітала організатор свята бабусь та дідусів Любов Бельська. Вітаємо вас! Добрий день! Розкажіть же нам, будь ласка, усім нашим телеглядачам, що ж це за свято готує ваша команда? Команда «Меблева фабрика Ренесанс» запрошує всіх бабусів і дідусів 28-го, це вже у цю суботу, на святкування цього свята. Це свято святкується десь у 30 різних державах, і воно є міжнародним. Я перейду краще на російську. Це міжнародний праздник, і він відмічається в 30 странах світу. Воно була ініціатива голландського, наскільки я пам'ятаю, общества цветоводов. И поэтому в этот день принято дарить бабушкам и дедушкам комнатные цветы. То есть мы тоже со своей стороны подготовили маленькие подарки нашим посетителям, нашим бабушкам и дедушкам. Кто придет с внуками, будут подарки и деткам. Угощение торговой марки «Амина». И одной из особенностей праздника будет то, что в этот день мы организовали мини-выставку известного художника Влада Гурьева «Осенние цветы Ренессанса». То есть все посетители смогут насладиться прекрасной живописью, проголосовать за понравившиеся картины и выбрать те картины, которые в будущем будут украшать интерьеры многих домов. Хотілося б дізнатися, як взагалі у вас виникла ідея святкування цього свята? Дійсно, усі наші бабусі та дідусі заслуговують того, щоб їм приділяло увагу, але небагато хто організовує такі масштабні свята. Це у нас перший опит празднування подобного праздника. А ідея виникла від нашого сина. Коли ми празднували День мами, він спросив, а коли буде День бабушки, оскільки у нас... Нам повезло, у нас есть две бабушки, два дедушки, хорошие отношения, сын любит обоих, и с одной, и с другой стороны, и он хотел, чтобы тоже их поздравить. Поэтому мы посмотрели в календаре, когда планируется день бабушки и дедушки, и увидели, что это 28 октября, и решили устроить такое мероприятие. Мы надеемся, что оно в будущем станет традиционным не только для нашей организации, но и для города, поскольку это очень важно, связь поколений. Чи привідкриємо зараз завісу сюрпризу і розкажемо, які ж подарунки ви готуєте для ваших гостей? Первые гости, которые придут, они получат комнатные цветы по традиции праздника. Всем деткам мы готовим фирменные блокноты от мебельной фабрики «Ренессанс». Будет угощение, чай, поскольку погода осенняя, хочется чего-то тепленького, сладости. Чи абсолютно усі бажаючі можуть завітати до вашого свята? Да, ми всіх приглашаємо. Я думаю, варто нагадати нашим телеглядачам, за якою адресою, у котрій годині бабусі та дідусі можуть завітати до вашої організації? Фирменный салон находится по адресу Героя Сталинграда 9Р. Это торговый центр «Амстор» на остановке возле университета. На первом этаже салон детской мебели. Будем ждать вас с 11 часов до 6. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. І наостанок, просто так ми вас не відпустимо, хочемо почути привітання для усіх бабусь, для усіх дідусів нашого міста, області, країни від вашої команди. Дорогі бабушки і дідусі, поздравляємо вас з наступаючим праздником, желаємо вам здоров'я, оскільки це дуже важливо, желаємо вам любви, побільше радісних емоцій, путешествий, і щоб ви передавали свій опит, знання своїм внукам. Праздником вас. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що робите таку важливу справу і допомагаєте нам згадати, що дідусі та бабусі мають право на те, щоб ми святкували саме їх день.